Це будинок номер 50, що на вулиці Радіаторній у Заводському районі. Вже декілька днів у під'їздах чути котяче нявкання, яке доноситься із підвалів. Тварини там кілька днів без води та їжі. Січня зникли котики. Четверо чи п'ятеро. Вони живуть за будинком. Їх ранком не було. По обіді я виявила, що діру хтось замурував. Вона була єдиним входом і виходом. Ввечері ми розбили цеглу. Голова ОСББ викликала поліцію. Кішки вийшли не всі, бо були налякані і темно. А вони знову замурували. Олена Анцефірова викликала поліцейських. Вони прибули через кілька хвилин. Розпитали, що сталося, і вирішили поговорити із керівницею ОСББ. Домовитись, аби та відкрила підвал. Котики вийшли і зачинили його знову. Дверей ніхто не відчинив, тож зв'язувались із нею телефоном. Хочуть, щоб ви пробили дірку і випустили животних з підвалу. Та ні, животних. Зараз прийде слісарь, якщо є животні, він випустить. Хорошо, коли він прийде? Ну я їх слышу, По таким дурним вопросам. Ви слышите мене? Я їх слышу. Я буду в понедельник, я ще раз сказала, я буду в понедельник. Слюсар так і не з'явився. Наша знімальна група показала поліцейським, де чутно котів, і ті власноруч відсунули камені у під'їзді. Врятований вусатий та хвостатий після рук волонтерок одразу кинувся до води та їжі. Потім почав гратися. Правоохоронці викликали свого колегу із районного відділу, і той поговорив телефоном із керівницею ОСББ. Поліцейські склали акт про адміністративне правопорушення. Співробітник райвідділу дозволив витягти котів своїми силами. Одну цеглину зі стіни вибив випадково. Подібна ситуація відбувалася неодноразово. Це відео мешканка будинку Лідія Дурнєвої від 29 січня, де чутно, що коти знаходились у підвалі. Є попередні зйомки із самого підвалу. Жалко животних. Як це так? Шкода тварин. Як це так? Вони живуть тут понад 6 років, доглянуті, нагодовані, стерилізовані. І колись була купа вільного простору для них у підвалі. Мишей немає, приміщення пустують. Всі входи та виходи до підвалів у будинку на замках. А вентиляційні отвори, що знаходяться одне від одного на відстані декількох метрів. Або замуровані, або закриті залізячим без отворів. Біля багатоповерхівки чимало котів. Їх годують, поставили будиночок. Є у будинку і незадоволені таким сусідством. Там нету котів. Ідіть бійте в своєму під'їзді дірки. Нагадаємо, петицію «Коти – частина екосистеми міста» підтримали запорізькі депутати на сесії міськради 24 квітня минулого року. Зокрема, у пункті 2 цього документу зазначено. Відповідальним особам, які у структурах житлово-експлуатаційних підприємств, комунальних, ОСББ чи організацій всіх форм власності уповноважені забезпечувати дотримання норм експлуатації підвальних, комірних приміщень і горищ, запобігати ненавмисній і навмисній ізоляції там котів, закриванню чи замурюванню у цих приміщеннях, що унеможливлює вільний вихід тварини із місця перебування та позбавляє її опіки представників громадських об'єднань, статутною метою яких є захист тварин від жорсткого поводження, що може загрожувати їм загибеллю. Олександра Давиденко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.